Та-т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 а. Це така заставка. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-там. Та-та-та-та-та-там. Ту-ту-ту-ту-ту-тум. Ту-ту-ту-ту-бум-бум. Пау! Добрий вечір, мої улюблені, всі шанувальники найромантичнішого проєкту країни «Холостяк». 10-й сезон. Радий вітати абсолютно всіх. Збираємося, збираємося. Я, Григорій Решетник, вже традиційно тут, на офіційній сторінці проєкту «Холостяк СТБ», чекаю всіх вас. Розпочинається наше онлайн-постшоу, де кожен з вас може і повинен бути не лише гостем, спостерігачем, а й активним учасником. Тому що сьогодні я чекатиму вашої думки, ваших запитань до наших гостей. Ну і, звісно, будемо обговорювати, як все відбувається на проєкті «Холостяк» 10-му сезоні. А поки збираємося, я радий всіх бачити. Думаю, традиційно ви вже зі мною. Читаю ваші повідомлення. Який приємний голос у вас. Привіт, сердечки. Дякую, дякую за компліменти. Надзвичайно приємно, що вас так багато. Отже, хочу сказати, що незважаючи на те, що зараз за вікном відбуваються такі не дуже приємні події, і треба залишайся вдома і дивись найкращий телеканал країни, телеканал СТБ, адже у нас для вас так багато прем'єр, серіалів, нових програм. Треба ще й лікуватися коханням, як то кажуть. Кохайте, кохайтеся, запрошуйте одне одного на побачення, беріть приклад, як треба влаштовувати побачення з нашого проєкту, підглядайте і обов'язково лікуйтеся коханням. Будьте здоровими, будьте щасливими, я від усього серця бажаю. І пам'ятайте, кохання врятує світ. Пропав звук, привіт, ви мене чуєте? Все супер? Так, я думаю, супер-супер. Дівчата, отже, я нагадую, що це онлайн-пост-шоу проєкту «Холостяк». Ми дісталися екватору. 6 епізодів, 6 серій, 6 життів, можна так сказати, вже позаду. І ми можемо вже робити висновки, прогнози і думати, ставити ставки, робити ставки і ділитися думкою одне одного. Я нагадую, що сьогодні у мене одразу 2 гості і у вас також. Одразу 2 Даші. Даша Улянова, яка бере участь у цьому сезоні, наша учасниця, щойно ви побачили її в ефірі, і Дар'я Квіткова, переможниця, обраниця попереднього сезону «Холостяк». Нікіта Добринін обрав Дашу Квіткову, вона сьогодні також з'явиться у нас на пост-шоу і розповість, поділиться своїм досвідом, можливо, щось підкаже дівчатам, і розповість, яке ж воно сімейне життя з найбажанішим холостяком країни попереднього сезону. Даша Лучшая. Даша, давайте поки поцікавлюся вашою думкою. Що ви думаєте про наших сьогоднішніх гостей, про наших Даш? Можна загадувати бажання. Даша, подумайте, загадайте бажання, дивіться наше пост-шоу. Чому немає пост-шоу? Традиційне запитання, так історично склалося, якщо вас задовольнить така відповідь. Так, Даша дуже крута. Даша, я скоро інфаркт зароблю, такі пристрасті. Христина найдостойніша, ділимося ще враженнями. Даша супер, Квіткова красоточки. Даша Квіткова саме лучшая. Я можу просто казати Даша, обидві Даші, дивлячись наше пост-шоу, будуть сприймати це все на свою адресу. Квіткова, всі огонь, я не бачу, що вам все подобається. Ну що ж, як і обіцяли, пристрасті цього тижня, як і 2 попередніх тижнів у Таїланді, просто зашкалювали. Було багато побачень, і я вам скажу, було багато поцілунків. Так і має бути, тому що це романтичне реаліті-шоу проєкт «Холостяк». Скажіть, будь ласка, яке вам побачення сьогодні найбільше сподобалося? Чекаю від вас. Того року вболівала за Квіткову від першої вечірки і з вибором не помилилася. Доброї ночі. Ну, зарано ви прощаєтеся. Все лише розпочинається. Бажаю вам удачі. Спати лягають лише
наші дітки. До речі, сьогодні Ванюша вибіг з дитячої кімнати, це старший мій син, побачив сьогоднішню церемонію троянди і сказав: «Боже, які принцеси! А ось і тато твій друг, наш знайомий Мак з'явився, наш принц!» Хух, ось такі емоції мене просто переповнюють. З парашутом свідання огонь. Христина Еліна єдинственне і достойне. Крістіна лучше, свідання Дани і Олі. Ніхто, хтось пише ось так категорично. З Дашкою, дальнє побачення. Оля супер, а не ці басейни так. Ну, давайте більш демократично підбирати висловлювання. В нас же така інтелігентне шоу. І будемо ділитися такими інтелігентними фразами одне з одним. До речі, ці всі квіти вам. З весною вітаю вас і зігрівайтеся весняними квітами разом з нами і разом з подшоу. Читаю ще ваші повідомлення. Дуже скоро з'явиться в ефірі наша перша гостя, наша перша Даша, а поки читаю повідомлення. Я за Крістіну. Вікуля, привіт. Моя трійка Христина, Аня і Оля. Так, давайте я поцікавлюся вашими фаворитками. Пишіть. Вже традиційне таке запитання, хто фаворитки? Можливо, в когось змінилась фаворитка за тиждень, тому що є час подумати, є час все обміскувати і потім поділитися своїм враженням вже сьогодні. Я нагадую, що завдяки сучасним технологіям ви у прямому ефірі є безпосередніми учасниками пост-шоу, онлайн-пост-шоу проєкту «Холостяк». Я Григорій Решетнік, радий вас бачити, бачите? Квіточки, все, ось тут нагадує «Холостяк», заставка на моєму телевізорі нагадує, що ви дивитеся «Холостяк». Фаворитка Даша, Аліна, Христина, зараз почну читати ваше повідомлення. Кожна з дівчат бореться за своє щастя. Христина, Крісті, Дана крутає, всіх люблю, хтось пише ось так. Я за Христину, приємна, мила дівчина, за якою приємно спостерігати. Що на проєкті ділає Аліна, Крістіна та Дана? Даша лучше, Даша і Дана, Даша. Дашка побідіє, Крістіна і Аня самі достойні. Аліна, Крістіна найкраща. Я за Крістіну і Дану. Крістіна і Даша мають бути в фіналі. Даша дуже вульгарна, їй важливі лише поцілунки. Я підтримую ту теорію, що поцілунки на романтичному шоу мають бути. Ну, розумієте ж, це кохання. І от хотів у вас сьогодні запитати. Скажіть, будь ласка, як давно, напишіть мені, ви були на побаченні і цілувалися? Ану! Коли у вас було побачення і коли був поцілунок? Напишіть мені, будь ласка, дуже чекаю, щоб відстояти теорію поцілунків. Ну, тому що ми, чоловіки, не можемо себе довго стримувати, якщо нам подобається дівчина. Ну, повірте, ну, тим паче на проєкті «Холостяк». Тим паче такий палкий чоловік, як Макс, як наш головний герой. Так... Давайте, діліться враженнями, будьте сміливішими. Не лише критикуємо, а й розповідаємо про себе. Так, Христина, Аліна. Ну, де ви, де? Сьогодні хтось був, вітаю. Це, мабуть, побачення онлайн було. Але я вас з цим вітаю. До речі, може бути класний формат побачення онлайн. Вчора. Так, а ви цілувалися? Я так розумію, якщо ви пишете, значить, ви цілувалися. І це нормально на побаченнях цілуватись. А оскільки в нас є побачення, то у нас є і поцілунки. Ох, мені також перед екраном стає спекотно від пристрастей. І, ох... Так є ще миліший. Ля-ля-ля-ля-ля. В мене побачення кожного дня з моїм чоловіком. В мене також. Я, до речі, сьогодні приїхав з квітами, ледь відшукав їх для своєї коханої дружини. І вважаю, що карантин не має нас зупиняти, дорогі чоловіки. Балуйте своїх жінок квітами, сюрпризами, подарунками, тому що вони окрилюють нас, і ви для нас всесвіт, дорогі наші жінки. Але ж ну, не з усіма дівчатами. Даша нравиться це Максу, іначе б он так не зробив. Поцілунки супер, я кожен день цілую з чоловіком, кожен день цілую свого коханого чоловіка. Мені надзвичайно приємно, що нас дивляться не лише холостячки і холостяки, а й нас дивляться ті, хто вже знайшов свою половинку. Більш того, я як ведучий проєкту «Холостяк» усім серцем вболіваю, аби кожна холостячка, кожен холостяк знайшов своє кохання, став щасливим. Я нагадую, що за кілька хвилин з'явиться перша гостя, і ви зможете поставити її зап
питання Даша, та дівчина, яка, у якої після сьогоднішнього побачення з'явилося ой-ой-ой-ой-ой, як багато, мені здається, не проблем, але складнощів точно. Але в подібній ситуації в попередньому сезоні була Даша Квіткова, і вона з'явиться трошки пізніше, і ви зможете в неї запитати і почути її думку, чи варто бути такою сміливою, чи варто привселюдно на очах інших учасниць цілуватися. Отже, так, де Даша, Христина неймовірна, я взагалі, ну, Христина саме іскрення, ведучі найкращі, нарешті мене помітили, дякую. Це, мабуть, повідомлення від моєї мамочки, або від дружини, так, або від сестри, або від бабусі. Даша, так, Даша і Макс зажгли за всі сезони, молодець, Дашу додому. Ну, бачите, 50 на 50. Хтось підтримує Дашу, хтось навпаки виступає, що це не можна так робити, що треба стримувати емоції. Змоделюємо ситуацію. Вам подобається хлопець, дорогі дівчата, він пропонує вам поцілуватися, ви кажете, ні, це ж компанія, тут мої друзі, ми не можемо цілуватися. Стримуйте себе, а потім може і не стати часу, аби він знову запросив вас на побачення і запропонував поцілуватися. Ось така теорія Григорія Решетніка. Я знаю, що чоловіча жіноча логіка трошечки вирізняється, але повірте, ми такі чоловіки все дуже сприймаємо буквально. Якщо вона нам, так би мовити, відмовила у поцілунку, то у поцілунку, підкреслюю, то нам здається, що ми не подобаємось, ми починаємо собі щось шукати, тому ви, дорогі дівчата, не лише проявляйте ініціативу, а й, якщо вам чоловік подобається, не забувайте його цілувати, хвалити, надихати. Це дуже важливо для нас, часом не зовсім впевнених в собі чоловіків. Але ми працюємо над собою, аби бути найкращими холостяками і чоловіками для вас. Любимо вас, дорогі жінки! Так, ви мені пишете, дуже дякую за такий проєкт, тому що відбувається на проєкті, передають неперевершені емоції. Так, я нагадую, на справжній реаліті, як і зараз, онлайн, не потрібно дівчат бачити, дуже боляче. Гріша, ви лучший, дякую, думаю, дякую дуже, пасиві за компліменти. Ох, як мені неймовірно приємно з вами спілкуватися, ледь не сказав цілуватися, як добре, що я цілуюся виключно зі своєю коханою дружиною і можу ділитися враженнями своїми з вами, не лише як ведучий, а й, можливо, як психолог-експерт з кохання. Ну що ж, я думаю, час запрошувати до нашого ефіру найобговорюванішу дівчину останніх, я думаю, 20 хвилин, так точно, наша Даша. Чекаєте Дашу? Давайте збирайтесь всі-всі-всі, хто на кухні заварює чай, ми всіх чекаємо і хочу вже побачити нашу першу гостю, першу Дашу. Так, зараз подивлюся, хто ж до нас хоче долучитися до ефіру, і ось. Так, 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 чекаємо, чекаємо в ефірі нашу першу гостю. Поки готуйте запитання, буду ставити вам запитання до мене. Привіт, Даш! Гріша, привіт! Ти нас чуєш, все добре? Да, чую, чую, все хорошо. Ну що, маєш класний вигляд. Ти в Таїланді, я бачу, в тебе ще пальми там. Ну, бачиш, да, я все... Ты же посушила волосики. Да, очень. Да. Я старалась к сегодняшнему эфиру быть максимально топчик. Ну, привітайся. По-перше, дякую дуже, що погодилася взяти участь у нашому онлайн-пост-шоу. Привітайся з усіма, тобі слово. Боже, да, во-первых, привет тебе, Гриша, давно не виделись. Привет. Всем привет, спасибо большое, что смотрите, комментируете. И вообще, все, кто сейчас в эфире, всем привет, всех, всех рада видеть. О, ну що ж, дуже раді тебе бачити. І давай почнемо, знаєш, почнемо спочатку. Ти пам'ятаєш взагалі першу вечірку? Сьогодні екватор, да. Сьогодні епізод. Капець, мені не віриться навіть. Да, час швидко летить. Да. Чому? Ти пам'ятаєш, що ти подарувала Максу на першій вечірці? Ну, звісно, я йому подарила танець. Так. Причому, ну, как бы я сразу понимала, що це буде именно танець, тому що це мой козир. Ну, скажімо так, гімнастки завжди у нас в тренді, ну, це правда. Слухай, ну цей танець пам'ятають всі, я тобі скажу. Ти довго хореографію став? Да, ти розумієш. Це танець, це просто вызвал такой ажиотаж. И я понимала, что
это, ну, реально козырь, что нужно, может быть, больше просто времени не будет показать это. Ну, я могу долго говорить об этом, что я гимнастка и так далее, а вот сразу показать, чтобы Макс как бы... Слухай, ну, мне кажется, он оценил, он потом про цей танец згадывал не раз. Так? Да, я это видела, просто его лицо, это как бы, ну, я видела, что он это оценил, и поэтому у меня вообще без сомнений я сделала этот танец, и я сама, в принципе, довольна. Я неплохо выгляжу, если честно, и у меня хорошая физическая форма, как мне это кажется. Ну, слухай, з цим взагалі не варто сперечатися, всі абсолютно з цим погоджуються. Я скажу, згадав, що на першій вечірці, здається, не лише ти танцювала, Альона, так? Да, да. Альони вже немає в проєкті, а ти залишаєшся. Конечно. Тобто допомогли гімнастична підготовка, я так розумію, так? Ну, не то чтобы гимнастическая подготовка, просто если говорить честно, у меня это было более профессионально. То есть у Алены тоже было неплохо, но за счет того, что, в принципе, пилон, как бы у тебя ассоциативный ряд шест, ну, стриптиз, то есть гимнастика, это все-таки более женственно, нежно и красиво, я музыку подбирала очень долго, I put a spell on you, кстати. Ну, посмотрим. И как бы, ну, а у Лены это немножечко более было так дерзко, и все ушло как бы в русло стриптиза, поэтому мне кажется, у меня был более удачный вариант, и я 100% его зацепила, вот это вот, вот это вот его, я когда это увидела, я думала, это попадание в десятку, да. Слухай, ну окрім танцю, саме ж тобі належить перший поцілунок з Холостяком 10-го сезону. Естественно, так? Ну, конечно. Скажи, наскільки важливо взагалі для дівчини ось так поцілуватися, так би мовити, і першою, і взагалі з хлопцем? Наскільки для вас це важливо? Ти віриш в те, що завдяки поцілунку можна зрозуміти, чи це твоя доля, чи це твій чоловік? І, ну, взагалі, які вони поцілунки з найбажанішим Холостяком? Делися. Я скажу, это было очень горячо. Я не хотела поцелуй, я это говорила в комментариях, да. Ну, потому что, мне кажется, все-таки на первом свидании я могу сказать, что я... Ой, ну что ты тут? Я не хотела поцелуй, я разумею. Оно само получилось, ну как бы я не хотела. Но на самом деле я понимала, что уже в конце вечера я понимала, что такая была обстановка, и такой был романтик. И мне самой даже его хотелось поцеловать. То есть я девушка достаточно дерзкая, я могу поцеловать сама, если даже парень как бы и, ну, не проявляет инициативу, я в себе абсолютно уверена в этом плане, я могу сделать как бы шаг первый. В першому танці ти була ніжною, а зараз ти вже дерзка, як Альона. Давай ми це зачуємо. Миша, это разноплановость. В женщине это тоже... Окей, да, Гриш, так, да. Вы так это называете. Добре. Ну, в общем, я не могу сказать, что я ожидала этого поцелуя, но когда он случился, просто был момент, просто была атмосфера. И почему нет? То есть как бы момент здесь и сейчас, и этот поцелуй, и эта оранжерея, и это платье, и эти коньки. Ну и именно вот с этого момента, когда начался именно поцелуй, но мне кажется, моя история началась, потому что... А это ваше первое побачення было, нагадай мне? Это вообще, это первое наше свидание, в принципе, даже не... Ну, это, в принципе, мое первое свидание. Был до этого картинг, но тогда просто у нас не было момента. Да, я помню, я... Да, мы... Ты ж помнишь, да, эти съемки, как бы, этот холод. И когда здесь обстановка очень располагающая, и стоит красивый Максим, и красивая я. Так, ну кохання завжди зігріває. Слухай, а як ти взагалі ставишся до поцілунків на першому побаченні? Що б ти порадив нашим глядачкам? Так, ну раніше, пам'ятаєш стереотип? Не можна цілуватися, бо хлопець подумає, що ти там доступна якась. Я тебе прошу. Расскажи, ты... как взагалі в сучасному. Я тебя прошу, ну не стоит думать, что как бы первый поцелуй на первом свидании это табу. Вообще нет. То есть, если, ну, все зависит от момента. Если ты чувствуешь, что есть момент, если ты этого хочешь, и если ты видишь, что твой партнер этого тоже, ну, в принципе, не против, то, конечно, почему бы и не поцеловаться? Я всегда за инициативных девушек, я всегда за страсть. И как бы более глубокие какие-то чувства,
и понимание того, чего вы хотите оба, это все приходит потом. Но... Это секс ты маешь на увазе, да? У нас просто онлайн пошел, колыбите сплять, говори своими словами, у нас дивляться повнолітні, сподіваюсь. Нет, Миша, но до цього треба йти. Господи, Гриша. Нет, секс это все равно, мне кажется, более поверхностная штука, чем... Ну, это есть что-то, что глубже. И, ну, секс это более на поверхности. Mm-hmm. А поцелуй это вообще так, ну, как бы... Это флирт, это химия, это огонь. Вот. Добре, до сексу ще повернемося, до поцілунків. Скажи, будь ласка, як ти ставишся взагалі? От які переживання, коли дізнаєшся, що холостяк не лише з тобою цілувався, а інші дівчата, повертаючись з побачення, ділилися думкою про поцілунок? Ти до когось там звертаєшся? Я сподіваюся, мама. Ви зараз будете приємно удивлені. 5 минут. Ще раз продублируй, пожалуйста, вопрос. Ще дай нам трошки часу. Скажи, будь ласка, як ставишся до поцілунку, до того, коли Макс цілувався з іншими дівчатами? Які взагалі відчуття? Як їх приборкати? Гриша, я тебе скажу честно. Я понимала, что я в этом проекте, что он будет целоваться со всеми девочками. Возможно, не только целоваться. Возможно, у кого-то к нему, кому-то он будет пытать такие глубокие чувства. Но когда я узнавала о поцелуях, конечно, меня эмоции просто накрывали. Я не хотела плакать, показывать слабость какую-то. Но когда я видела этот поцелуй, у меня просто слезы, у меня истерика. Никто же не видел, как бы, немножечко ситуацию за кадром, когда я даже в кадре расплакалась. И потом, когда я приходила домой, засыпала, и я понимала, блин, он целует кого-то другого. Он целует... других девочек, и к ним, возможно, испытывают какие-то еще чувства, конечно, меня просто накрывало, ну, ужасно. И у меня была ревность, я это показывала, я ему прямо об этом говорила, что, ну, как бы, так и так, ну... А человекові треба казати, коли ревнуешь? Конечно, вот, ну, типа, я ему сразу об этом говорила. И я не вижу в этом ничего плохого, я не вижу ничего плохого, что я его поцеловала на какой-то церемонии и сказала, что меня не устраивает то, что он целуется еще с кем-то. То есть, ну... Прямо чітко, правду матку. Клас. Слухай, ну, сьогодні радісно все завершилося, незважаючи на те, що всі... Ой, які люди! Ось так у нас одразу три гості сьогодні буде. Ань, привіт, радий тебе бачити. На минуточку. О, Оля, привіт! Є в ефірах, да. Слухай, залишайтеся в трьох, майже гурт Віагра. Так, розповідайте, чи правду Даша казала? Ань, привіт. Як діла? В мене все чудово, я надзвичайно радий вас бачити. Ну, сьогодні, майже всі сьогодні цілувалися, та? Ань, ти була на побаченні, але не цілувалися в сьогоднішній серії. Ну, да. Ти вирішила. Не цілована. Я стесняюсь цілуватися, якщо чесно. В отличие від мене. Так, ну ми бачили в попередніх серіях, як ти соромишся цілуватись. Оля, розкажи, будь ласка, сьогодні ж перший поцілунок і в тебе відбувся. На побачення. Ну, конечно. Як воно? Было, да. Так. Это было прекрасно, Гриш. Но я, честно, я кайфанула. У меня было, мне кажется, настолько классное свидание, что я сейчас сижу в эмоциях таких, ну вот прям, ну просто, я не могу передать это, правда. Ну, понятно, мы поняли. Но девочки ревновали. Девочки ревновали. Нам тоже понравилось наше свидание. Так, ну, найскромнейшая участница в висловлюваннях, Аня Неплях, скажи, будь ласка, що ти скажеш з приводу палких поцілунків сьогоднішніх в басейні Даші і Маші? Яка взагалі... Ви ще живі, нормально? Вам там вийшло так. Что я могу сказать? Пока я стесняюсь, кто-то не стесняется и берет вот и целуется. Вот именно, да. Я считаю, что не надо как бы тянуть кота, сами знаем, за что. Надо сразу брать. Слухай, але той час, що ви відчували, скажи, будь ласка. Ну, все одно, які відчуття були, коли ви це побачили? Ой, ужасно, чуть не розплакалась, чесно. Смотрела на нее.
Было неприятно. Ну, как бы мы все понимаем, что Максим ходит на свидание и точно так же целуется. Но было неприятно именно то, что мы все ожидали его, а в этот момент он как бы не попрощался с нами, а пошел целоваться с Дашей. Ну, это было мерзко. Вот я... Це якась жіноча солідарність. Я зараз буду захищати ні, Макса. Ощущали це себе, претензія, знаєш, більше до Макса чи до Даші? До ситуації. К ситуації. Оль, я чувствувала себя как будто бы женой, которая сидит на кухне, а в этот момент мой муж у подъезда на машине целуется с любовницей. Спасибо! Круто, круто. Ну, зараз мы все разом дружите, так что все нормально. Ну, все Гриш, смотри, для меня эта ситуация не была к Даше какой-то претензией. Для меня эта ситуация была претензией к Максу, потому что он повелся на... Вот именно пошел на поводу, знаешь? Ну, как бы я его как... мужчину, для меня он немножечко, знаешь, как-то в этот момент, ну вот все обесценилось. Давай свой лучший комментарий, ну, слушай, что-то стоит. А с тобою на побачення? Что-то отключено. Оль. Что-что? А с тобою, коли цілувався на побачення, не пішов на поводу? До цього ж він цілувався і з іншими дівчатами. Гриш, смотри, мы были с ним вдвоем на свидании, и это было абсолютно другое. А когда мы стояли на церемонии 7 девочек и ждали его, когда он там якобы проведет Дашу, в итоге он ее не провел, а это вот оказалось вот такой вот ситуацией, это было намного неприятней, потому что мы стояли и как бы... Ну, для меня это было неуважительно. Я говорю лично за себя, я не говорю за девочек, ни за Дашу, ни за Аню, ни за кого-то другую. Для меня это было неуважительно лично по отношению ко мне. Вот и все, потому что, ну, как бы... Зрозумів. Анечка, Олечка, буду з вами прощатися. Дякую дуже. Ще кілька запитань Даші. Даш, да, залишся, будь конечно, ласка. Звісно, да. Спасибі. Вас чекаю у наступних пост-шоу. Було надзвичайно приємно вас бачити, що поділились думками. Даш, ще кілька запитань до тебе від наших конечно учасників, від фоловерів. Ставте свої запитання, прошу. Нас перша гостя, нагадую, так, що сьогодні дві Даші. Так, тільки не про губи. Я вас предупреждаю. Що? Губи... Только не про губы. Губы все, губ нет, сдулись. Слушай, поэтому... Ну, поясни всю ситуацию. Давай, ты подняла тебя. Губы? Губы. Хорошо. Модно, мне стыдно, очень актуально много пишут. Так. И, между прочим, мнения разошлись. Кому-то нравится, кому-то не нравится. Ну, как бы, это не то чтобы запытание, это просто мое обращение. Все девчонки, там, женщины уже взрослые, особенно взрослые женщины, которые пишут оскорбительные вещи, которые, ну, вообще, бывает такое пишут, что просто я смотрю, думаю, блин, у человека вроде бы, наверное, есть высшее образование, и он мне такое пишет. Отвечаю четко, ясно, с расстановкой. Я... делаю со своим телом то, что считаю нужным. То, что я сделала губы, вот как ни странно, мне нравятся большие, на пол лица, там ропа обезьяны, как все пишут. Мне это нравится, поэтому я делаю то, что считаю нужным, то, что мне нравится и так далее. И поэтому... Даша, дякую тобі дуже за ефір. Я хотів на фінал ще одне запитання. Скажи, будь ласка, кого ти вважаєш своєю найбільшою конкуренткою на проєкті далі? Ну, сказати чесно. Хто найсильніший? Так. Все девочки сильные, все девочки сильные. Я говорила, что здесь случайных девочек не бывает. Здесь каждая яркая внешне и яркая своей историей. Ну, это правда мое такое мнение, потому что, ну, случайных девочек на холостяке нет. Но все-таки уже я вижу, как Максим относится к некоторым девчонкам, и как он их выделяет. И а их килька? Что? Их килька, декілька девчат? Нет, одна. Одна. Почему-то больше всего... Максим выделяет Кристину. Я это говорю в открытую. То есть я стою, меня на церемонии вот так вот колбасит, а Кристина приходит с розой. Причем одна из самых первых. И, конечно, ну, мне это неприятно. Меня это задевает. Так что вот так. Я считаю вот так. Наступні серії. Даш, дякую тобі ще раз за те, що прийняла запрошення. Спасибо, участь. Спасибо вам. Будь ласка, до всіх наших глядачів. У нас ще буде одна гостя, обмежений час ефіру. Я знаю, да. Так нравится общаться с тобой.
Дякую дуже. З чим поспілкуватися? Звертайся, тобі слово, прошу. Ну, значит, дорогие фолловеры, блин, ну, на самом деле меня сейчас переполняют эмоции, я не могу вместить в этот суженное эфирное время все, что я сейчас чувствую, но спасибо вам за то, что вы смотрите, за то, что вы комментируете, с каким интересом вы это все видите, за то, что пишете свои отзывы, за то, что даже пишете оскорбительные комментарии мне в личные сообщения. Мне все равно, как бы, это взгляд со стороны, я все равно это читаю, и это меня, ну, как бы мотивирует, что-то может менять, переосмыслить. Поэтому спасибо вам всем. Я очень рада, что такое событие случилось в моей жизни. И я вам скажу, то ли еще будет. Смотрите, следующие эфиры — это цветочки. Но поцелунки, бассейны. Да, дякую дуже. До новых зустрічей. Гарного вечора вам. Взаимно. Пока-пока. Пока. Так. О, нагадую, що це була Даша і Оля, Аня доєдналися. Ось так не заплановано, тому що в нас справжнє реаліті, справжнє онлайн-пост-шоу. І ви залишаєтеся з нами і на черзі. Ми хочемо запросити до ефіру другу Дашу. Даша Квіткова сьогодні у нас в гостях, наша друга, Даша друга гостя, і та дівчина, котра стала головною обраницею у попередньому сезоні, в 9-му сезоні. Нікіта Добринін обрав свою Дар'ю Квіткову, і наскільки нам вже всім відомо, запропонував руку і серце, і дуже скоро поговорюють, буде їхнє весілля. Будемо сьогодні розпитувати. Отже, хочу побачити в ефірі Дашу. Готуйте ваші запитання. Дякую вам за активність. Спасибі, ви просто неймовірні. Найкращі. Так, так, так. Хочу доєднати до ефіру. Так, зараз. Так, так, так. Чекаю, чекаю Дашу. Сподіваюся, Даша відправила запит. Отже, отже, хочу дуже багато запитів. Зараз, зараз, зараз ми обов'язково знайдемо. Так, а як же нам доєднати? Ще спроба, перепрошую. Такі трошки технічні в нас. Але ми так це зробимо, тому що ми дуже чекаємо Дашу. Так, нашу другу гостю. Привіт! Які люди! Даш, привіт! Раді бачити тебе! Взаємно, Гриш, взаємно. Стільки запитів! Ну що, як завжди, класно, класний маєш вигляд, щаслива, світися від щастя, дуже тебе раді бачити, розповідай. Привітайся з усіма шанувальниками проекту «Холостяк», тобі слово. Пожалуйста. Ребята, всім привіт, я вижу вас так дуже-дуже багато, почти 8 тисяч чоловік нас смотрит, це взагалі офігеть. Да, очень рада вас всех видеть. У меня такой, как будто флешбэк. Я как будто реально вернулась на пост-шоу. Вообще, очень круто. Слухай, я знов-таки дуже радий тебе бачити, чути. Ну, давай почнемо. Багато запитань, да. Їх так само і у фоловерів, багато вшанувальників. Скажи, будь ласка, ти дивишся цей сезон? Слушай, Гриш, как сезон? Расповедай. Вообще сезон смотрю, но смотрю не онлайн по СТБ, всегда смотрю в записи. Но сегодня из-за эфира мы сели вместе с Никитой, я включила СТБ, и мы смотрели этот сезон. Вот, поэтому ну, под конец снова вот так вот сидели, когда этот был поцелуй, были, конечно, в шоке. Как тебе взагалі наш Макс? Багато хто каже, что... ну, часто цілуються, як то кажуть, з дівчатами. Мені здається, як чоловікові це нормально. І я пам'ятаю, попередній сезон теж був палкий. Розповідай свою думку. Ну, слушай, я думаю, що Макс хороший парень. Я думаю, що він просто где-то в такій ейфорії, коли дуже багато красивих дівчонок, поэтому, ну, а як тут без поцілуїв? Тут невозможно, мені кажется.
Слухай, мені здається, сьогодні було таке собі дежавю, коли дівчата побачили, як на їхніх очах на церемонії троянд Макс цілується з Дашою. І я пригадую епізод в Бордо, коли був, здається, там 5-й, 7-й, вже не пам'ятаю, коли був такий квест, а потім Нікіта запросив тебе на спілкування, і так само відбувся поцілунок ваш на очах усіх учасниць. І я не побоюсь цього слова, були такі справжні розбірки між Нікітою і тими дівчатами і учасницями проекту на той момент. Згадай ці відчуття і взагалі, як тоді відбувались, прокоментуйся. Слушай, Гриш, вот мы с Никитой даже сегодня обсуждали, наш поцелуй был какой-то, ну, простенький, что ли, по сравнению с тем, который был сегодня. Он такой был весь страстный, я не знаю, как это объяснить, потому что тогда была, наверное, ну, не церемония роз, мы просто отошли поговорить, причем отошли так далековато, где-то в поле, и поцеловались. А тут прям девчонки стояли, ждали на церемонии. Слухай, але мені здається, тут навіть не, знаєш, не форма поцілунку, а сам факт бентежить дівчат і учасниць. Взагалі, як от зараз діяти, ну, Даші, що б ти порадила тим дівчатам, котрі можуть бути опинитися в такій ситуації, коли, ну, ось так сталося, стали свідками поцілунку коханої людини або холостяка? Слушай, я думаю, что это в любом случае неприятно видеть, когда холостяк целуется с другими девчонками, но я думаю, что, во-первых, это нужно не забывать о том, что у тебя с холостяком есть какая-то история, и все-таки это важно. Это во-первых. А во-вторых, нужно отдавать себе отчет в том, куда ты пришла. Это романтическое шоу здесь. Невозможно угодить каждой девчонке, потому что так или иначе отношения выстраиваются. Вот, поэтому... Единственное, что это просто концентрация на своей истории, на своей какой-то вот истории отдельной, не обращать внимания на что, на то, что говорят другие девчонки, потому что если обращать, то можно, конечно, сойти с ума. Вот, ну и вот так. Ты відчувала якусь провину, можливо, якось незручно було? Я розумію, що це ініціатива двох, але тоді, коли повернулася до дівчат, було якесь таке внутрішнє, ну, можливо, не треба було, можливо, якось погарячкували. Як взагалі ти ставилася до реакції дівчат, ну, до критики цієї, до навали критики? Если честно, я бы сделала все точно так же. Мне скорее было жаль Никиту, на которого накинулись девчонки. Ми відбувалися як могли. Да, да, но я лично поступила бы точно так же и совершила бы этот поцелуй. Мне не было жаль, потому что это все-таки была моя история, это был мой поцелуй, и мне было на тот момент все равно на девчонок. Слухай, а як ти взагалі реагуєш на критику, ну, на якісь, знаєш, зауваження в твій бік, на адресу Нікіти? Як ви до цього ставитесь? Все одно є ті, хто вас обожнює, є ті, хто, ну, якогось суб'єктивна така думка. Я вже скажу, що я звик до цього, до різної думки і поважаю. Як взагалі це відбувається? Є якась еволюція? Спочатку більше переживаєш, і, можливо, є якісь секрети, як спокійніше. Все одно, що учасниці все читають, знаєш, все продивляються, всі коментарі на все намагаються якось реагувати. Як зберегтись особисто? Я тебе скажу, що кожна дівчинка, яка йде на проект «Холостяк», коли виходить оттуда, морально становиться намного закаленней, что ли, потому что то, что проходят девочки, мне кажется, не проходит ни один человек вообще в жизни. Поэтому, когда на тебя наваливается такой шквал и любви, и негатива одновременно, то у тебя внутри, ну вот, ты что ли взрослеешь как-то, становишься жестче, умнее, ну не знаю, как это объяснить, тебя закаляет, в общем, поэтому, что ты сказал? Опытнее, помогает, опытнее становишься, да, поэтому ты просто со временем перестаешь реагировать на эти комментарии, понимаешь, что эти комментарии, допустим, пишут люди, которым просто нечего делать, потому что человек, у которого очень много всяких дел, работы, то он вряд ли будет сидеть и писать что-то в интернете. В лицо тебе обычно никто на улице не говорит такого, только может выписывать в телефоне, поэтому вообще никак не реагируем. Клас, молодці, мудрі-мудрі. Скажи, будь ласка, як змінилися ваші стосунки після того, після фіналу, ви вже разом мешкаєте, вся країна... Звісно, іди сюди. Ну, іди, показуйся, ти вже його голос, і він там справжній. У нас просто...
у нас появился третий житель нашей квартиры. Я бачу ваш кофе. Я просто тут не бездельничаю. Привет. Я просто тут не бездельничаю. У меня тут маленький ребенок, понимаешь, его надо воспитывать. Слушай, вітаю з поповненням. Вітаю, та-та, в мене двоє, зараз Христинка займається. Вітаю з поповненням. Хотів у тебе запитати, знаєш, трошки не міг поставити прямо це запитання Даші. Весіллю бути чи ні? Я розумію, що є виправдання, карантин, але ну, Даша просила дізнатися. Нікіт. Я тобі скажу більше. В нас вже готові і випущені запрошення на 23 травня. Тому ми хочемо, щоб все склалося ідеально, щоб ми не змінювали запрошення. Вони не просто надруковані, вони на спеціальній фабриці вироблялися. Там тобто очі це складний процес. Так. Тобто все реально. Це справжні реаліці. Так? Це так. Весілля в нас буде в Києві. Насправді ми планували його зробити в Італії. І щасливі, що ми таки не зробили в Італії весілля. Тому що, як ми знаємо, там зараз складна ситуація з коронавірусом. Так, і ми щасливі, що це буде в Україні, це буде в Києві. Але поки що тримаємо пальці, щоб це було 23 травня, як ми запланували, як запросили родичів. Ну, ми, кстати, на всякий случай взяли віддільну дату на сентябрь, якщо вдруг що. Кайф, слухай, ну ми тримаємо кулаки. До вересня дуже довго чекати, хочемо, щоб все в травні відбулося. І тим паче вже є поповнення. Як звати цього? Його звати Каспер, тому що він справді товариський привид. Найдобріший привид. Нікіт, питання до тебе. Дякую, що ти доєднався до ефіру. Скажи, будь ласка, як тобі Макс, як тобі взагалі сезон, 10-й сезон? Наскільки пристрасний, палкий? Я скажу, що мені подобається сезон. Я дивлюся набагато менше і знаю тільки від Даші. Хто поганий, а хто хороший. Тобі вистачило вже участі в сезоні, я зрозумів. Так, і ми передивляємося, і справді в нас дівчата дуже красиві. Я дивлюся на деяких, і чесно тобі скажу, я не знаю, це випадковість чи ні, але в них я бачу героїнь попереднього сезону. По характеру, по поведінці. І я розумію, наскільки їм складно, наскільки вони сильно нервують і, напевно, хочуть вже додому. Але це реально складний проект. Не всі дівчата на початку усвідомлюють, як буде складно, і вони тільки зараз, напевно, це розуміють. І я хочу лише побажати мудрості, тому що сили в них є, в них все необхідне є, лише просто мудрості і терпіння, і розуміти, що вони прийшли тут не подружок шукати, а якщо вони прийшли, то потрібно шукати кохання, якщо для цього. Мі-мі-мі-мі. Скажи, будь ласка, що б ти порадив Максу? Він, ну, я сьогодні відбивався, просто одразу всі учасниці з'явились, і всі звинуватили Макса в усіх поцілунках і в поведінці. Я кажу, що ми, чоловіки, так відчуваємо. Це ми... Ну, розумієш, це все дівчата. Просто Макс реагує на якісь погляди. Слухай, мені дуже, дуже хочеться підтримати Макса, але скажу, що відповідальність і на ньому в тому числі. Як і не дівчата на мене стрибали, і ми цілувалися, я теж брав у цьому участь безпосередньо. І це відповідальність Макса. І насправді дівчат дуже багато, і бути психологом для кожної дуже важко. І тут потрібно просто обирати, з якої тобі набагато краще. Даша сьогодні сказала мудру річ. Про те, що якщо подібне сталося, наприклад, в нього з Дашою, і він навіть забувся про те, що була церемонія, так, це погано, що він забув, і дівчата чекали, але реально в нього виходить настільки сильні почуття, що він забувся про все інше і був в цей момент з нею. І це набагато важливіше, якби це дивно не лунало. Тобто в них є якийсь контакт, і мені здається, потрібно над цим працювати. Я хотів звернутися до всіх глядачів, сказати, щоб ви ставили свої запитання. Я хочу обов'язково зачитати ваші запитання. Ставте, будь ласка, до Нікіти, Даші. Пара, яка склалася у 9-му сезоні найромантичнішого проекту «Холостяк». Хтось пише, що також котика звати Каспер. Є такі сім'ї, пари. То майже ексклюзивне ім'я. Хотів у вас запитати, як ви проводите час на карантині? Я стежу там за твоїми тренуваннями на балконі, за те, що ти змушуєш Дашу займатися спортом, що вона змушує тебе там різні маски стежити за луком.
Я так розумію, ну, дивись, нам з дружиною нас рятує задача двох дітей. У вас теж маленький Каспер з'явився. Це ви взяли, щоб так якось врятувати, ну, знаєте, розбавити життя. Ваші поради взагалі, як справлятися вдома і як ви проводите час? Я сподіваюся, що всі вже зрозуміли, що цей карантин не тільки на користь здоров'ю, але й випробування ваших почуттів. Я чесно скажу, що інколи ми вдома сваримося, і в нас бувають подібні моменти. Ми намагаємося, коли ми чуємо, що починаємо рикати один на одного, ми просто розходимося по різних кімнатах. У нас є різні кімнати. Тому що в нашій родині я. Якщо я не помирюся, ми можемо мовчати. Христинка така. Ну от, і я не приховую, інколи ми сваримося, і це класно. Тому що хто перемірюється? Хто перший іде? Ти, так? Так. Тому що я впевнений, що пари, які не сваряться, це дуже погано. Значить, вони накоплюють це в собі. Ідеальних стосунків не буває. От, ми як проводимо час? Ми дивимося серіали, відкриваємо для себе нові фільми. Сьогодні я ніколи не дивився «Гаррі Поттера». Сьогодні вона мене змусила передивлятися. Так, ми сьогодні вже дивилися другу частину «Гаррі Поттера». Попереду ще скільки в нас? 5? Ні, много більше. Ох, там більше частин. Буде чим зайнятися. Займаємося спортом, купили орбітрек, Періодично забираємо к себе домой мою младшу сестренку, теж тут з нею займаємося. У нього тут і гімнастика, і математика, і все, що хочеш. Тому у нас весело вдома. І ви такі наставники, так, для неї? Ну, намагаємося виходити. А як вам здається, хтось каже, що статистика, ну, взагалі, після карантину будуть або багато там народжуваностей, або розлучень, або навпаки, пропозиції почнуть робити. Ви до якої версії схиляєтесь? Ми що більше як... Ну, я думаю, що я теж читав сьогодні новину про те, що в Китаї, коли дозволили вже жити в нормальному ритмі, то навпаки збільшилась кількість одружень. І я якось на цьому позитивному боці, що люди, які провели такий довгий час разом і не вбили один одного, вони просто приречені на вічне кохання. Супер, слухай, ну я обіцяв ставити запитання, давайте в такому режимі бліцу, у нас хвилиночок 5-7. Хто ваша фаворитка? Одне з найрозповсюдженіших запитань, ну, найпопулярніших. У мене на самом деле нет фаворитки, я за любовь, и честно, вот с кем она случится, с тем и супер, поэтому какой-то вот определенной девчонке не могу как-то, если честно, не могу. Но мне нравится кудрявенькая девочка, Алина такая. Алина подобается, да? Да. Она багатьом також подобается. А как тебе Даша? Питаючи, занимаюсь. Гимнастика. Даша занимается гимнастикой. Не кипи гимнастика. Слушай, мы вывели такую статью, потому что мы... В общем, смотри, я Даша, занималась спортивной гимнастикой, у меня был первый поцелуй и поцелуй при девчонках. И Никита меня в конце выбрал. И тут тоже такая схожая ситуация, и мы не знаем, что делать с ней. Даша, девочка, занималась художественной гимнастикой. Я можу лише захищати, як я пам'ятаю, ми відбивалися після того поцілунка з Нікітою, коли його дівчата викликали на килим. Так само я. Головне, щоб тепер Даша себе мудро повела в цій ситуації. Слухай, ну просто реклама Даш зараз, розумієш? Даша класна. Даша класна. Так, це така Дашина солідарність. Ну давайте ваші запитання. Так, при всіх цвісті поплавить свідання, дівчатки, Нікіта, Даша, найщиріші. Ми тут просто закидали вас компліментами, і я з усіма погоджуюсь, що ви найщиріші, наймудріші, класні, що займаєтесь спортом. Нікіта оказався самих чесних, зробив реальний вибір для житті. Та-та-та, хто найбільше подобається поставив, задайте питання, не читаєш, ну все прочитав вже. Нікіта умний мужчина, так, ну тут критикують Макса, коли Макс з'являється, всі критикують інших холостяків. Макс, тримайся. Як ви розподіляєте сімейні обов'язки? Хто там готує, хто, не знаю, сміття виносить? Слушай, ну у нас как-то происходит все суперъестественно. Мы не то чтобы это делим, мы делаем это все вместе. Сегодня я могу готовить, завтра может готовить Никита. Сегодня я отвечаю за посуду, завтра отвечает Никита и так далее. Единственное, что я не люблю пылесосить, поэтому этим занимается все время Никита. Нет, именно пылесосить. Я там могу помыть полы, везде протереть пыль, все такое, но вот именно пылесосить я просто не люблю. Ну, я з радістю допомагаю Даші. Я не розподіляю там сімейні обов'язки на виключно чоловічі і виключно жіночі, тому в нас якось так гармонійно все проходить.
Інколи Даша прибирає, інколи... Тут питають, Даша, ви пригласите на вашу свадьбу Грішу? Я сам прийду, я приходжу на запрошення до всіх. Я цього чекав, можна сказати, 10 років. Так, де хочете провести ханеймун? На самом деле у нас были билеты в Нью-Йорк, мы должны были улететь прямо вот на следующий день после свадьбы. 24 мая. Но мы их сдали и отменили из-за пандемии, из-за ситуации в стране, поэтому ну, вы дома приехали. Здається, да, с Америки, коли да. Все началось? Там... Мы, получается, уезжали в Майами, мы должны были там провести 2 недели, мы уезжали на обучение. Но из-за всей ситуации мы вернулись на неделю раньше. Вот, і так случилось, що ми якраз вернулись прямо вовремя-вовремя. Встигли чи не останнім рейсом. Чи є у вас спільна мрія, ще питають? Звісно, ми хочемо діток. Да, діти. Мені кажется, це найголовніша мечта. Ексклюзивно, ексклюзивно. Шоу, дякую дуже. Даш, Нікіт, надзвичайно приємно було вас бачити. Дякую, що погодились бути з нами. Порадьте, побажайте щось ось цей непростий час для тих, хто залишається вдома. Всім холостячкам, холостякам, всім сім'янинам. Вам слово, прошу. Давай, желай. Ну, я на самом деле пожелаю всем... Давай, я буду желать женской стороне, а ты можешь... Давай. Я желаю всем девчонкам вот действительно той самой женской мудрости и, самое главное, терпения. Вот когда есть такое вот терпение, ты понимаешь, зачем ты это делаешь, для чего, то все будет классно. Поэтому главное терпеть в хорошем смысле. В хорошем смысле терпение. Вот, и все будет. Главное понимать, что это все во имя любви, потому что любовь спасет мир. Слушай, мне нечего добавить. Я просто... не лише холостячкам, холостяку, а всім українцям. Да, я справді хотів побажати просто всім, хто нас зараз дивиться, хто буде передивлятися цей ефір, що нагадати про те, що любов – це найголовніше в житті, що потрібно і під час карантину, можливо, навчитися частіше телефонувати своїм рідним, частіше телефонувати тим, хто знаходиться зараз чи за кордоном, чи не поруч. Частіше згадувати про друзів і оберігати тих, хто отак от поруч з вами. Слухайте, я дуже був радий вас бачити. І знаєте, що я помітив, що ви так по-хорошому теж подорослішали, стали мудрішими. І чи то карантин, чи то таке справжнє кохання, любов йде постійно на користь. Мені також здається, що стосунки мають весь час розвиватися. Я цього вам бажаю. Дякую. Ніжно обіймаю, цілую. До нових зустрічей. Буду радий знову бачитися. І всі чекаємо приємних новин. Не лише кохання. А й про інші події. Все, пока-пока, було приємно пообщатися. Да. Навзаєм, пока. Добраніч. Ось такі вони, справжня пара Нікіта і Даша. Пара, яка обрала одне одного у попередньому сезоні, 9-му сезоні проєкту «Холостяк». Ще кілька ваших запитань. Я нагадую, що в нас було одразу 2 Даші сьогодні в гостях. Даша Улянова, Даша Квіткова, доєдналися також Оля, Аня і Нікіта Добринін, попередній головний герой сезону проєкту «Холостяк». Хочу ваші ще запитання. Ще не одружилися, 23 травня буде весілля, сукня вже куплена. Думаю, можна поставити це запитання Даші Нікіті. Супер, Кривий Ріг, супер. Всі пишуть, дуже величезна активність. Ой, дякую вам дуже за активність. Ну і вже традиційно хочу запитати вас, кого ви хочете побачити наступної п'ятниці, одразу після чергової серії проєкту «Холостяк» на телеканалі СТБ. Напишіть, будь ласка, тому що ми чуємо вас, дослухаємося. Я нагадую, що це традиційне онлайн-пост-шоу. Ми намагаємося готувати для вас найбажаніші сюрпризи. Нагадую, що залишайся вдома і дивись телеканал СТБ. Також, доки ви пишете свої, Даша теж передає вітання, доки ви пишете, це про сукню, мабуть, Даша пише, доки ви пишете свої побажання, хочу нагадати, що дуже багато онлайн-концертів, онлайн-марафонів, прем'єр, серіалів заплановано на телеканалі СТБ. Залишайтеся з нашим каналом, користуючись нагодою, нагадую, що завтра і післязавтра, субота, неділя о 9:30, усі найсвіжіші новини про зірок, у неймовірній правді про зірок Григорій Решетник, Надя Матвієва розповість. Наступної п'ятниці чергова серія проєкту «Холостяк». Діліться своїми враженнями на сторінках «Холостяк СТБ» та «СТБ.UA». Олю, Аліну, кого ж хочете побачити? Пригласіть Іраклі.
запросіть Крістіну. Крістіна була минулого разу. Аліну і Макса. Так, нікого. Ну, мабуть, це не наші глядачі. Хочу на проект очень, Гриша, не ігнорь. Так, Аліну, всі чекають. Лесик, пригласите. Анну, кого ще? Кого ще хочете запросити? Так, гарна ідея. Ну що ж, буду дослухатися до ваших побажань. Я надзвичайно був радий вас бачити. Бажаю всім міцного здоров'я. Бережіть себе, близьких. Дивіться телеканал СТБ. Кохайте, тому що саме кохання врятує світ. Я, Григорій Решетник, прощаюся з вами і кажу до нової зустрічі у неймовірній правді про зірок у Холостяк і Холостяк онлайн по шоу. Зустрінемося! Дякую, ви просто неймовірні. Обіймаю, цілую і люблю. Му-му-му. І танець. Тун-тун-тур-тун. Тун-тун-тур.